Проте далі ще більше. На одній з ігрових площ стоять прапори, і у розробників вистачило нахабності додати туди прапор Української Радянської Республіки. До речі, ось він. Знаєте, пару років назад я б на це навіть не звернув уваги, проте зараз, під час повномасштабного російського вторгнення в Україну, ось це виглядає як пропагандистський вкид думки про єдиний народ і общу історію. До речі, не слід сприймати це як історичну достовірність. Дія гри відбувається у альтернативному фантастичному всесвіті, і зважаючи на обставини, нормальні розробники знехтували б такою достовірністю. Але не Мантфіш. Тож, думаю, це було зроблено навмисне. І я не здивуюсь, якщо у грі будуть і інші посилання на Україну. Проте вже ясно, у якому ключі вони будуть зроблені.